Україна впевнено рухається до Європи. Верховна Рада один за одним приймає закони, аби імплементувати вітчизняний устрій до цивілізованого світу. Однак культура українців ще далеко не дотягує до європейської. За статистикою, кожен четвертий громадянин кидає сміття на вулиці повз відведені для цього баки. Припарковані у невстановлених місцях автомобілі заважають нормальному руху транспорту, через що у великих містах постійні затори. Купи битого скла, поламані дитячі майданчики, зруйновані лавочки у парках – далеко не поодинокі свідчення хуліганства. Це реалії сьогодення. В цій стезі треба діяти радикально, тому що те, що у нас робиться, те хамське і подекуди абсолютно ганебне відношення громадян до того середовища, в якому вони проживають, обурює не тільки мене, а, я думаю, і мільйони інших українців. Суспільство сьогодні, люди хочуть, щоб був наведений порядок, щоб всі жили по закону. Це повинен бути допоміжний орган для патрулювання, для якогось там підтримання порядку, але тільки в зв'язці з поліцією. Хто слідкуватиме за дотриманням громадянського порядку тепер, коли міліція розформована? Реформа МВС має дуже великий резонанс у суспільстві, і рівень довіри громадян до правоохоронців зростає. Однак у кожного новоствореного підрозділу поліції є свої, визначені законом, функції. Чи впораються патрульні із тим об'ємом роботи, який передбачає наведення порядку на місцях, залишається під питанням. На допомогу їм парламентарі пропонують створити окремі функціональні батальйони – муніципальну варту. По цьому закону дозволяється лише мати ті структури, які будуть допомагати охоронювати громадський порядок, слідкувати за непорушенням правил паркування, слідкувати за правилами торгівлі на ринках і слідкувати за незаконним будівництвом, припиняти будь-які незаконні дії, які загрожують місцевій громаді, але без використання зброї і без якогось насильства. Муніципальна варта, за задумом авторів закону, це помічник буде національної поліції по наведенню ладу в містах. Законопроектом, прийнятим у першому читанні, пропонується, що добровольчі вартові функціонуватимуть за рахунок міських бюджетів і, власне, будуть створюватися самими адміністраціями. Вже зараз у багатьох українських містах існують подібні організації, до прикладу, у Тернополі. Практика показує, що рівень громадського порядку там значно зріс. В Тернополі ще майже 5 років тому почав працювати такий підрозділ, як муніципальна поліція. Тоді було чимало непорозумінь і претензій з сторони правоохоронних органів, тому що десь, можливо, вони відчували якусь певну конкуренцію стосовно себе. Але хочу сказати, що це муніципальна поліція займалася відповідно до діючого законодавства виключно контролем за дотриманням правил благоустрою. Вона свою функцію виконала, тому що завдання було в першу чергу не стільки зробити каральний орган, як орган, який би працював на упередженні, недопущення правил благоустрою, а вже ті, хто не розуміє, притягли до відповідальності або проголосу демонтажі відповідних об'єктів. Цілком було б вірно в межах децентралізації дати можливість органам місцевого самоврядування, щоб їхні підрозділи забезпечували, дати їм такі повноваження, внести зміни до діючого законодавства, щоб чи це буде муніципальна варта, чи муніципальна поліція, як би вони називали, щоб вони мали право проводити такі функції, як контроль за незаконною торгівлею, як дотримання громадського порядку і дотримання правил благоустрою. Нерідко теперішні вартові виконують функції суспільних охоронців, та залишається одна проблема. Подібні організації не мають жодних юридичних підстав для існування. Отже, вони не наділені правами та не несуть відповідальності. Зокрема, муніципальна міліція закриває той прошарок роботи, яка не перекривається Міністерством внутрішніх справ, яка стосується паркування машин, допомоги в транспортуванні і інших речей. І оцей законодавча база, вона в першу чергу наділяє повноваженнями муніципальну міліцію. Муніципальна міліція знаходиться в тому числі в школах і дивляться за правопорядком в школі. Вони знаходяться в спеціального режиму закладах, таких як закладах охорони здоров'я. Вони разом з міліцією патрулюють вулиці міста. Основна функція муніципальних варт, згідно із нормами законопроекту, охорона громадського порядку. Тим, кого беруть до таких організацій, нададуть повноваження для накладання адміністративних санкцій у разі виявлення порушень. Однак права проводити затримання або ж застосовувати силу до будь-кого вони не матимуть. Також під питанням залишається надання вартовим зброї. Ті застереження, які є в народних депутатів стосовно можливості створення під виглядом муніципальної поліції тих чи інших збройних формувань,
Наразі їх можна уникнути, приймаючи закони, говорячи його в другому читанні. А загалом ідея є абсолютно правильною, вона дає додаткові повноваження органам місцевого самоврядування на місцях. Сьогодні охоронні фірми, які отримують розрішення, ліцензії, теж носять оружие, і від цього ніхто не страждає. Это как раз механизм защиты в случае каких-либо агрессивных действий со стороны тех, кого они хотят задерживать или кто, наоборот, хочет проникнуть на территории, особенно техногенные. Усі спірні питання парламентарі можуть вирішити вже найближчим часом. Зараз іде підготовка законопроекту до другого читання. Громадянам же залишається сподіватися, що їхні права будуть захищені, інтереси враховані, і вони самі на місцях вирішуватимуть, хто буде їх охороняти. Українські міста кажуть так муніципальній варті.